І якраз розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі стане одним із ключових питань у ході зустрічі керівництва України з президентом Німеччини. Франк-Вальтер Штайнмайер сьогодні прилітає до Києва. В рамках свого першого візиту він відвідає, власне, столицю та Львів. У Києві зустрінеться із Петром Порошенком та Володимиром Гройсманом. Окрім ситуації на сході країни, говоритимуть про економічну співпрацю і шляхи подальшої підтримки Німеччиною європейської інтеграції України. Також у планах німецького президента виступ у Києво-Могилянській академії та зустріч зі студентами у Львові.